Всім доброго ранку. Вітаю всіх, хто долучився до нашого ефіру. Робочий день народних депутатів розпочався із перерви. Скільки вона триватиме, достеменно сказати не можна. Ну а поки маємо змогу поговорити з народним депутатом Миколою Величковичем, який представляє позицію фракції «Європейська солідарність». Пане Микола, доброго вам ранку. Доброго ранку. Власне, чому була оголошена перерва? Яка причина? Фракція «Батьківщина» разом спільно з групою «За майбутнє» взяли перерву і попросили, щоб голова Верховної Ради зібрав керівників усіх фракцій до себе на нараду. І ми почуємо, про що була розмова, про що домовилися керівники фракцій у кабінеті голови Верховної Ради. І ми тоді почуємо, як буде відбуватися сьогоднішній розгляд тих питань, які є в порядку денному. Ну, очевидно, що по повній процедурі, тому що навряд чи депутати відступляться від своїх поправок. У нас сьогодні стоїть кілька питань, окрім питання, яке є ключовим номер один, там ще стояло декілька питань, зокрема, які стосувалися, до речі, Приватбанку. Також досить резонансне питання, яке вчора мало гострі дискусії на комітеті з податкової та митної політики. Але все-таки ми розуміємо, що номер один сьогодні це є законопроект про ринок землі і всі дискусії, і навіть про те, що зараз відбувається під стінами Верховної Ради, це є все наслідок розгляду цього законопроекту. Чи є ймовірність того, що усі інші питання порядку денного будуть перенесені на якийсь інший день, оскільки розгляд саме земельної реформи може зайняти день, а то і ніч сьогоднішнього? Я би хотів сказати, що законопроект про ринок землі, він стоїть четвертим порядку денному, але в цьому законопроекті є більше 4000 правок. Наскільки я розумію, що там не тільки враховано десь порядка 8 правок від фракції «Слуги народу», всі інші правки від інших фракцій і позафракційних депутатів не враховані. Я хотів би сказати, що ще лише від фракції «Європейської солідарність» більше 100 правок, колективних, ще й наших колег, десь порядка 130, поза 100 правок, і жодна правка не врахована. Ми будемо наполягати на розгляді всіх наших правок, тому що це стосується і обсягу, який може придбати. Це і стосується і мінімальної ціни за землю. Це і стосується і тих правок, які забороняють громадянам або кінцевим бенефіціарам, які громадяни Росії, отримувати цю землю, і багато інших. Тому наша фракція «Європейська солідарність» буде наполягати на розгляді всіх наших правок, голосування. І тому ми сподіваємося, що інші фракції також будуть про це говорити. Пане Микола, 10 тисяч гектарів в одні руки планується? Ми проти цього. Наша правка була зовсім інша, тому що ми вважаємо, що 10 тисяч – це дуже багато. А скільки потрібно? Ми в правці від «Європейської солідарності», яким пропонували, це було максимально 5 тисяч гектарів не лише в одні руки, але і це сумарно у тих, хто пов'язані між собою там, чи родинним колом. Ми вважаємо, що 10 тисяч – це дуже багато, і ми маємо зовсім іншу ми цю правку, цю позицію не підтримуємо. У контексті земельного питання, яке відношення до нього мають жителі міст? Тому що, наскільки мені відомо, за законом жителі міст також мають право на земельні ділянки. Ви знаєте, у нас громадяни мають однакові права. Немає значення, чи ти мешканець села, чи ти мешканець міста. Громадяни однакові мають права і однакові обов'язки. Тому знову ж таки, це дискримінація за місцем проживання. У нас заборонені будь-які дискримінації за будь-якими різними ознаками. Тому ті речі, які обмежують права мешканців, які прописані в місті, ми не підтримуємо таких дискримінаційних норм. Ваш прогноз, так чи ні, чи буде ухвалений сьогодні цей законопроект? Мені важко сказати, чи будуть, чи не будуть. Але ми вважаємо, що 4 тисячі правок. Питайте, ми у 8-му скликанні ми робили кілька було таких законопроєктів з великою кількістю правок. Чи то мови стосувалися, чи то є чи виборчого кодексу, чи судової реформи. І ми кожну правку розглядали. Тому ми будемо наполягати, щоб кожна правка була розглядалася. І тому для нас трошки дивно, чому маємо сидіти, ми вночі маємо працювати. Можемо зробити, запланувати через рішення залу, прийняти рішення продовжити чи додаткові сесію перенести у тиждень замість роботи в комітетах і присвятити цьому, і планомірно йти голосувати.
Я не бачу, чому потрібно голосувати вночі, бо більше того, адже ж нова тепер більшість на початку 9-ї сесії говорила про те, що ми повинні в залі не по ночах сидіти, а в робочий день. Тому, ну, знаєте, це трошки така незрозуміла позиція. Тим більше я сподіваюся, що якщо ми підемо по тій процедурі, яка передбачена регламентом і є законною, це нам дня і ночі не вистачить. Як ви гадаєте, за результатами цих зараз обговорень між головами фракцій, чи може бути таке, що це питання взагалі сьогодні знімуть з розгляду? Поки ми з вами зараз говоримо, відбувається нарада в кабінеті голови Верховної Ради з керівниками фракцій. Тому думаю, що дуже швидко вона закінчиться, і ми почуємо, про що домовилися і яка позиція. Як на сьогоднішнє рішення можуть вплинути протести під Верховною Радою, на вашу думку? Я думаю, що багато депутатів, які підтримують цей законопроект, мали би вийти до людей і пояснити свою позицію. Ми ж від Європейської солідарності виходили, спілкувалися з тими громадянами, які приїхали з наших регіонів, і тому ми маємо що сказати. Думаю, що кожен депутат мав би вийти до людей і щось їм сказати. Сьогодні порядок денний надзвичайно насичений, попри земельне питання. Видно, що дуже позитивні настрої народних депутатів. Вони сподіваються розглянути сьогодні 20 законопроєктів, а на десерт залишили зміни до Конституції. Зокрема, це і щодо законодавчої ініціативи народу. Як ви гадаєте, чи є хоч якась можливість, що народні обранці перейдуть до розгляду цього питання? Мені важко сказати, як буде, якщо ми зайдемо в розгляд законопроекту про ринок землі з розглядом всіх правок, то сьогодні ми точно їх не встигнемо. Тому я думаю, що нам треба було б це розглядати кілька днів тому, коли було стояло в порядку денному, а не знімати їх. Бо це ж президентські, законопроекти, і нам не зрозуміло, чому фракція президента різко зняла їх з розгляду, бояться, що нема голосів. Пане Миколо, дуже вам дякую за вашу позицію. Микола Величковий, представ позицію фракції «Європейська солідарність». Дякую, що були з нами, а ми, ймовірно, з вами побачимось вже за кілька хвилин.